Доброго дня, учні сьомих класів. Тема нашого уроку розвиток та тривалість життя тварин. Індивідуальний розвиток онтогенез? Це сукупність перетворень організму від зародження до кінця життя. Які ж існують способи відтворення потомства в природі? Це є живонародження. Яйце народження і яйце живонародження. Онтогенез поділяється на два етапи. Ембріональний і постембріональний. Після ембріональний розвиток або постембріональний розвиток може поділятися на прямий розвиток і непрямий. Прямий розвиток це коли народжується дитинча схоже на дорослу особину. При непрямому розвитку із яйця вилуплюється личинка. Непрямий розвиток поділяється на розвиток з неповним перетворенням, коли із личинки утворюється доросла особина, яка називається імаго. З повним перетворенням це коли із Личинки утворюється лялечка, а тільки після утворення цієї лялечки, дозрівання її, виходить і маго, доросла особина, тварини із прямим розвитком, гідра, вічості та малощетинкові черви, ракоподібні скорпіони та павуки, молюски, черевоногі та головоногі. Плазуни, птахи, савці. Тварини із непрямим розвитком, з неповним перетворенням. Це є бабки та богомоли, таргани, воші, коники. Тварини із непрямим розвитком з повним перетворенням. Це є метелики, амфібії, мухи, жуки, кісткові риби. Тривалість життя це період існування організму від народження до загибелі. Є внутрішні та зовнішні чинники тривалості життя. До внутрішніх відносяться плодючість, розміри тварини, ритм і частота дихання та серцебиття, тип харчування. До зовнішніх відносяться світло, температура. Склад води та повітря інші організми. Ріст тварин це збільшення маси і розмірів особин. Типи росту. Обмежений та необмежений. Обмежений це мають птахи, савці, наземні членистоногі, круглі черви. Необмежений тип росту. Мають кільчасті черви, водні членистоногі, молюски, плазуни, риби. Дякую за увагу. До побачення!